Мешканець Запоріжжя Олексій Любинський каже, що останні 4 місяці разом із товаришами охороняє будівлю колишнього диспансеру від крадіїв та мародерів. За його словами, 5-поверхову будівлю разом із супутніми спорудами спеціалізованого медичного закладу навмисно руйнують невідомі, аби потім через процедуру банкрутства перепродати приватним особам для подальшого відкриття казино та готелю. Повідомляє, що подавали запит щодо ситуації навколо диспансеру до обласної ради, але відповіді не отримали. От це ми заварили, зібрали метал весь тут. Это заварили. Вот эти двери мы поставили, они не были там, ну, с той стороны петли. Это листы мы привезли из дома, заварили. Олексій пропонує зайти всередину будівлі, котра, за його словами, кинута на призволяще і перебуває понад півроку без охорони. Все, що самое веселое осталось, это детские аппликашки. Вот это все, что осталось, самое веселое. Все остальное вы видите. Вот здесь работали мародеры. Это ребята поубирали немножко. На цих кадрах ви бачите стан будівлі всередині. Де батареї? Металоприйомки. Рядом треба піти і запитати у поліції, у цих металоприйомщиків. Де батареї? Місні жителі кажуть, що останній рік відсюди вони отак з вікна просто вилітали. Олексій Любинський додає, що і надалі разом із однодумцями пильнуватиме за станом будівлі диспансеру. Звертались до Верховної Ради, їздили до Києва з цього питання. Зараз підготували пакет документів стосовно того, що тут кинули архіви із даними 1000 колишніх пацієнтів диспансеру. Тут довідки з іменами та адресами та діагнозами. До 2018 року залишились і, не дай Боже, все це потрапить до рук аферистів. Загалом ми наполягаємо, щоб цю будівлю зберегли в якості якогось соціального об'єкту. Варіантів безліч – від гуртожитку для малозабезпечених верств населення до якогось реабілітаційного центру. Депутати обласної ради попереднього скликання передали шкірно-венерологічний диспансер на баланс Запорізької обласної інфекційної клінічної лікарні. Про це журналістам Суспільного повідомив голова постійної комісії з питань законності, боротьби з корупцією, регламенту, депутатської діяльності та депутатської етики, прав людини, свободи слова та інформації Запорізької обласної ради В'ячеслав Колесников. На той момент головний лікар, директор Шинкаренка Володимир Леонтійович не взяв на баланс цю установу, тим самим нанес шкоду державі, я вважаю. На сьогоднішній день не було охорони забезпечено. Це по-перше. По-друге, юридично не виконав рішення обласної ради. Тому ми, як тільки дізналися о цій проблемі, ми створили комісію, ми рішенням сесії обласної, минулої сесії обласної ради прийняли рішення доручити новому тимчасово виконуючи обов'язки Кулеш Ірині Олександрівні взяти на баланс цей заклад, да, і максимально зробити все юридично, як стосовно положено закон. Новопризначена голова ліквідаційної комісії з припинення комунальної установи Запорізький обласної шкірно-венерологічний диспансер Вікторія Шевченко розповіла, що новий склад комісії зараз лише розпочинає свою роботу. Наступні кроки – це складення передавального акту саме будівлі, яка раніше не була передана до обласної інфекційної лікарні. Будуть проведені перевірки відповідно до чинного законодавства. Ми звертаємося до пенсійного фонду. Як тільки ми отримаємо довідку, ми запрошуємо архіваріуса, передаємо цю довідку в податкову інспекцію і закриття рахунків у Державній казначейській службі України. Заступниця директора Запорізької обласної інфекційної клінічної лікарні Ольга Коломаренко каже, що будівлю колишньої спеціалізованої медичної установи по вулиці Амосова, 67, охороняють співробітники обласної інфекційної лікарні, а медичний персонал шкірно-венерологічного диспансеру зарахований до штатного розкладу інфекційної лікарні.
На теперішній час все, що повинно було виконати за рішенням сесії, конкретно стосовно нашої обласної інфекційної лікарні, виконано. Тобто майно, яке обліковувалось на балансі шкірно-венерологічного диспансеру, передано, і комісія склала відповідний передавальний акт. На теперішній час у обласній інфекційній лікарні є відділення шкірно-венерологічне, стаціонарне. Крім того, працює на Північному шосе поліклінічне відділення, яке забезпечує в повному обсязі всі потреби в наданні вказаної послуги. Я вважаю, що за потрібно налагодити, можливо, більше збільшення реклами для того, щоб люди розуміли, що потрібно звертатися саме в обласну інфекційну лікарню, бо ці спеціалісти – це вже наші працівники обласної інфекційної лікарні. Діючими нормами українського законодавства не передбачено строків процесу ліквідації підприємств та установ, додає юрист-консультант Вікторія Шевченко. За її словами, лише після офіційної процедури складання передавального акту на будівлю новий власник матиме можливість вирішувати її подальшу долю. Валентин Пересипкін, Вадим Тимченко, Геннадій Корчененков. Новини на Суспільному. Запоріжжя.